Жителі громади отримали якісну та нову дорогу після відновлення полотна на найкритичніших ділянках у межах Великолучківської територіальної громади. Реконструкцію провели на дорогах обласного значення. Наразі ви бачите ділянку дороги, яка лягає від центру Лучок до Стрибічова. Це все було зроблено за ініціативою депутатів обласної ради. Це один участок, одна ділянка дороги, яка лежить, відноситься до служби автомобільних доріг Червіньово, її назва Великі Лучки-Гать. Наразі тут облаштовано асфальтне покриття відстанню 1,5 кілометри. Проєкт реалізували у співфінансуванні між громадою та обласною радою. Співфінансування з обласною військовою адміністрацією. Наразі виділили кошти на три ділянки цієї дороги. Це Лучки, центр Стрибічово, міст, через який лежить через річку Латруць до Домбуків. І ще в нас третій кусочок у Кальницький напрямок, де є бажання, скоріше за все, ми проведемо цю роботу за підтримки обласної військової адміністрації. Ділянки, на яких вдалося встановити нове асфальтопокриття, є досить завантажені, тому критично потребували оновлення. Саме ця дорога найбільше потребувала реконструкції, каже Іван Зозуля. По принципу необхідності та більш стану, їхнього стану, розумієте? Зараз, проїжджаючи, можете проїхати по дорозі від Лучок моста, який через річку латується до Домбоки, то вкрай жахливому стані, де їздять маршрутки, де люди добираються до Ужгорода. І хочеться зробити оці всі, все робимо для того, щоб ці ділянки в найближчий термін були зроблені. В громаді і надалі працюватимуть над покращенням інфраструктури. Зокрема, вже найближчим часом розпочнуться ремонтні роботи на ще 4 дорогах місцевого значення в межах сіл громади.